Хакатону 2 на Луганщині бути. Цьогоріч долучитися до регіонального форуму розробників, айтішників, дизайнерів та маркетологів зможуть не лише студенти, а й школярі. Про це під час неформальної зустрічі розповіла організаторка минулорічного хакатону «Батон» Ольга Шаповалова. За її словами, кращі ідеї молодих спеціалістів будуть втілені. Зараз шукають фінансування. Також на зустрічі оголосили результати спільного соцопитування про ООН та місцевої облдержадміністрації, під час якого 1200 людей обирали талісман та бренд Луганської області. Думки розійшлися. Дехто називав заводи та тарикони, а дехто – коня та бабака. Немає у нас якоїсь такої об'єднуючої сили, якихось об'єднуючих ресурсів і об'єднуючої ідеї, з якою би ми могли презентувати область на всіх рівнях, щоб ми стали впізнавальними.